Доброго дня, в ефірі інформаційний підсумок першої половини понеділка 18 лютого у викладі кореспондентів Суспільного. У студії Юлія Вознюк. З якою церквою бути цієї неділі вирішували мешканці Мізяківських хуторів. Нині в селі існує кілька християнських громад – Протестантська Православна Церква України Московського Патріархату та Православна Церква України Київського Патріархату. Великий храм люди збудували у 1991 році. Тепер саме через нього і розгорілася суперечка. Перші збори провели в місцевому будинку культури. Це ми заходимо в українську церкву. От і Україна дожилася. Оце наша така церква. Падає стеля, поломаний, можна ноги ось поламати. Була на богослужінні, а встала ось та й пішла туди в нос. І світла немає, так? І світла немає. В таких умовах, за словами жительки Мізяківських хуторів Раїси Ременяк, правиться служба нині в Українській Православній Церкві Київського Патріархату. Це приміщення їм надали як тимчасово кілька років тому. Незабаром і це обіцяють забрати. А це вже храм в тому ж селі, який в 1991 році зводила вся громада. Нині тут Українська Православна Церква Московського Патріархату. На неділю 17 березня група місцевих мешканців ініціювала збори, аби вирішити, з якою церквою бути громаді. І хоч підписи перед тим зібрали більше 800, на схід прийшло 85 людей. За порядком стежать близько двох десятків поліцейських. Ми ходимо до православної церкви. Тільки Московського патріархату. Це говорите про це ви. Ні з їх вуст нічого не звучало, ні з батюшкиних, ні з наших. А у вас Москва і Москва. У нас такого немає. Ви ділите людей, не ми ділимо людей. Ходив раніше в Московський патріархат, батюшка в нас тут вибраний був. Ми були як друзі. Да, він гарно і сповідь робив, і все. Але з подіями, які в нас на сході захватили наш Крим, виникла така ситуація, що ми з Росією не хочемо ставити свої відносини. Відходить церква. Від нікого, що ви ще хочете, щоб відносити? Громада, що прийшла, куди відноситься церква? Випустивши пару, люди заходять до зали та розпочинають збори. Після виступів з аргументами – голосування. 75 за перехід до Православної церкви України, один голос проти. Далі люди обрали ініціативну групу, яка в подальшому займатиметься збором та оформленням документів для зміни підлеглості. Наразі на Вінниччині в подібній ситуації більше сотні релігійних громад. Трохи менше 50 вже подали документи до управління релігії Вінницької облдержадміністрації. На сьогоднішній день ті релігійні громади, які розпочали процедуру зміни підлеглості і її завершили, нараховується дві. І 47 пакетів документів щодо релігійних громад, які провели свої загальні збори і прийняли рішення щодо зміни підлеглості, знаходяться в роботі в управлінні у справах національності і релігії. Офіційно підпорядкування на Вінниччині змінили дві релігійні громади – Спасо-Преображенського кафедрального собору та храму ікони Божої Матері Всіх Скорботних Радість, що при лікарні імені Ющенка. Ми були прихильниками, і наша громада в своїй, можливо, можна сказати, 100% підтримці були прихильниками Православної Церкви України. І вже, можна сказати, 16 грудня ми вже юридично ще не були тоді зареєстровані, але вже повністю вся громада одностайно прийняла рішення перейти в Православну Церкву України. Наразі на Вінниччині більше тисячі православних громад. Офіційно про своє рішення, з якою церквою бути, прийняли близько сотні. 50 оголосили, що залишаються з Українською Православною Церквою Московського Патріархату, 49 перейшли або в процесі до Православної Церкви України. Ольга Орел, Володимир Черніков, Ігор Самчук. Новини UA Вінниця. Двох підозрюваних у вчиненні розбійного нападу та вбивства затримали у Києві. Нагадаємо, в ніч на 16 березня на Шаргородщині бандити напали на подружжя. Обмотали скотчем та пограбували. 34-річний господар будинку зміг звільнитися. Наздогнав злочинців, але ті його вбили. Затримані 30-річний уродженець Вінницької області, який неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності, та його 23-річний спільник.
Відео затримання виклав на свою сторінку у Фейсбук перший заступник голови Нацполіції України В'ячеслав Амброськін. У поліції кажуть, чоловіки мали спільника – 29-річного Степана Вариводу. Наразі він оголошений в розшук. Побувати на показі мод та дізнатися про тенденції дитячого одягу «Весна-літо-2019» змогли вінничани цими вихідними. У Вінниці відбувся Kids Fashion Show. Організатори кажуть, захід виходить на всеукраїнський рівень. Цього разу на показ приїхали діти з інших міст України, яким вдалося пройти онлайн-кастинг на шоу. Деталі дивіться в сюжеті Наталки Колодій. Вже четверте в нашому місті відбувається Kids Fashion Show. Цього разу в ньому взяли участь 12 дизайнерів з різних міст України. У показі задіяно більше 120 дітей. Цього року на Kids Fashion Show дефілюють юні моделі з Києва, Одеси, Хмельницького, Миколаєва, Дніпра. У показі беруть участь діти віком від 3 до 13 років. Організаторка проєкту Ярослава Куряча каже, Kids Fashion Show дає дітям можливість самореалізуватися. Цей захід також дає можливість дітям проявити себе. Тобто, звісно, діти, які цим займаються моделінгом, чи мають досвід конкурси, хореографії, там, спорт, в них це легше і краще, звісно, виходить. Це нормально. Але ми даємо можливість абсолютно усім. Цього разу збільшилась і кількість дизайнерів, говорить Ярослава. Окрім вінницьких, колекцій одягу сезону «Весна-літо-2019» презентують майстри з Харкова, Києва. Модельєрка Вікторія Слівченко приїхала з Одеси. Демонструє колекцію суконь «Fairy Tale». Одяг оздоблює блискітками та пір'ям. Це єдине плаття, котре я повторюю, тому що всі плаття, котрі в мене виходять, вони лише в єдиному екземплярі. Я дуже люблю діток, я прислуховуюсь до них, тому що вони мені дуже допомагають в створенні нової колекції. Перед виходом на подіум юні моделі готуються. Влаштовуємось, щоб розслабитися. Навіть якщо в тебе поганий настрій, ти маєш себе зібрати і вийти хорошо і улибатися. У колекціях – сукні, костюми, повсякденний одяг. Цього сезону модними є бежеві, пудрові, пастельні відтінки, говорить вінницький дизайнер Олександр Очеретний. Дитяча мода – це амбіції батьків. Батьки хочуть, аби їхні чада були краще за них, а діти копіюють стиль батьків. Катерина Лукашик шила сукні з дитинства. Каже, спочатку для ляльок, нині – для дорослих і дітей. Хочеться відтворити в них ніжність і втілити їхні мрії. Дівчина найкраща в сукні. Це сукня найбільше підкреслює харизму, красу дівчини. Тому сукня – це еталон краси. Такі шоу – випробування не лише для дітей, а й для їхніх батьків, говорить мама учасниці показу Олена Стус. Адже за кілька хвилинним дефіле стоїть щоденна праця. Коли дитина виходить на сцену, на подіум, вона відчуває якусь свою важливість, вона розкривається по-іншому. Це індивідуально повинні вирішувати батьків і дивитися все-таки по своїй дитині. Коли я одягаю одяг і йду по подіуму, я відчуваю, як я сяю і як я красиво виступаю. Учасники фешн-шоу вже готуються до показу сезону «Осінь-зима». Наталя Колодій, Ігор Самчук, новини ЮА Вінниця. І до новин спорту. Вінниця приймала турнір зі змішаних єдиноборств. Відбулося 12 боїв. Центральним поєдинком став двобій за пояс чемпіона турніру у ваговій категорії до 93 кілограмів. У ньому зустрілися 29-річний вінничанин Ігор Гунько та неодноразовий чемпіон України з кікбоксингу та фріфайту Богдан Войтенко. Подробиці спортивного шоу у наступному сюжеті. Вечір змішаних єдиноборств розпочинається з поєдинків любителів. Формат бою – 3 раунди по 3 хвилини. У першій зустрічі перемогу святкує вінничанин Ярослав Голішевський.
хороші враження, хороша підтримка зала. Все подобалось би продовжувати в цьому ж духі. Продовжувати далі, добитися щось. Стати чемпіоном України. По завершенні любительських поєдинків на ринг вийшли професіонали. Формула бою – 3 раунди по 5 хвилин. Деякі двобої завершуються ще у першому раунді. Так лише 25 секунд знадобилося киянину Роману Шуманському, аби зламати супротив земляка Олексія Горніцького. Я стараюсь більше всі поєдинки закінчувати в першому раунді якимись больовими прийомами. Завжди було 30 секунд, там 40, 25 – це мій рекорд закінчення поєдинку. У турнірі беруть участь 24 спортсмени. Окрім українців, виступають представники Молдови, Казахстану та Білорусі. Переможцем покидає арену представник мінського клубу «Воїн» Олександр Міхайлін. Він здолав Владислава Лисечка з Лубнів. Перемогу у цьому двобої здобув Олександр Міхайлін. Молодий пацан. Суперник – молодий хлопець, непоганий боєць. Я у Вінниці не вперше, бував тут і раніше. В Україні мені подобається, українці дуже сильні. Українці молодці. Тим часом на вихід на ринг очікують вінничанин Ігор Гунько та його житомирський візаві Богдан Лисенко. Я добре тренувався до цього бою, готувався, я хочу цього бою. Ти вивчаєш свого супротивника, ти вивчаєш його слабкі сторони, його сильні сторони, ти готуєшся під нього. Тому чому хвилюватися, якщо я, скажімо так, дивлюся, як у воду. Він сильний, хороший хлопчина в плані, в бійцівському плані. Але і під нього знайдемо ключ. Розпочинається заключний поєдинок. У хід ідуть удари кулаками і ногами, а також борцівські прийоми. Вправнішим виявляється житомирянин. У другому раунді він змушує капітулювати Ігоря Гунька. Для Ігоря це перша поразка на професійному ринзі. До цього він перемагав у 6 поєдинках. Мені потрібен відпочинок. Я багато років тримаю себе у формі. Зовсім не відпочивав. У другому раунді це далось знаки. Мені просто нужен отдых. Отже, поїзд чемпіона їде у сусідню область. Організатор змагань Вадим Кудіяров каже, турнір досяг своєї головної мети. Головне – це популяризація спорту в даному заході, розвиток ММА у Вінницькій області. І сьогодні ми даємо можливість молодим спортсменам, спортсменам, які досягли більш високого рівня, проявляти себе на професійному рівні, ставати професійними бійцями, отримувати за це кошти. Змагання такого рівня в обласному центрі відбулися втретє. Артур Колесник, Юрій Добровольський. Новини ЮА Вінниця. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться вже о 17-й. У цій студії працюватиме моя колега Аліна Бабій. Я ж прощаюся з вами і дякую, що залишаєтесь з нами.